Ми зараз чергове, так, після інформації про американську допомогу і про те, що і сама допомога, і розвіддані дещо зменшуються, так, призупиняються, бодай в якихось частинах. Так, є корективи, що не всі, атакувальні, так би мовити, нам не надаватимуть, а от оборонні, можливо, ще продовжують надавати. Але це, змушує нас крізь інакшу призму дивитися на оці зведення добові. Атаки, в принципі, не найбільші, не найменші, такі робочого масштабу, скажімо так, але атаки, які, зокрема і зараз, ракетні, вони привели до результатів, трагічних результатів. Ми розуміємо результати в Кривому Розі, ми розуміємо, що в Сумах відбувається. І ось як ви характеризуєте динаміку російської атаки і як впливає американська позиція зараз на те, що може Росія, і як ми захищаємось? Давайте почнемо. Особисто моє ставлення до американської позиції – це, вибачте, ставання на сторону Росії. Тобто це чітка підтримка Путіна. Але знов-таки, давайте зазначимо, що ми вже знаходимося на 4-му році повномасштабного вторгнення. І якщо на початок повномасштабного вторгнення ми мали лише 20 компаній, які займалися виробництвом, як про приватні компанії, займалися виробництвом військово-промислового комплексу, то зараз ми можемо казати, що це близько 800 компаній. Тобто, в принципі, ми суттєво збільшили свої можливості. Щодо розвідувальних даних, тут знову-таки треба зрозуміти, що ми кажемо, що ми маємо на увазі під розвідувальними даними. Це інформація, яка є тою, що, наприклад, там десь пересувається якийсь підрозділ або слідкує там ешелон з корейською артилерією, чи це інформація, яка вже є наслідком аналізу цих всіх даних і створенням певних прогнозів, що і як буде відбуватися на лінії повозіння. Тому тут я би сказав, що, скоріш за все, це стосується безпосередньо останнього питання, коли певні прогнози робляться. Щодо розвідки взагалі, то тут треба зрозуміти, що у України є певні можливості щодо наведення, отримання розвідувальних даних. Додатково треба зрозуміти, що більшість даних, які ми отримували, це були дані безпосередньо з літаків дальнього радіолокаційного виявлення, з боку окремої ескадрилі НАТО. Тобто з НАТО ми поки що не перестали співпрацювати, і я би зазначив, що ці дані можуть і далі надаватися, тому що НАТО з нами не розривало будь-які зв'язки. Пане Анатолію, я зроблю акцент, перепитаю просто у вас, щоб іще раз це прозвучало для наших глядачів. Обмеження з боку Сполучених Штатів Америки не означає, що НАТО щось обмежує, правильно? Тобто, якщо з НАТО не змінена співпраця, то те, що навіть з американських супутників, наприклад, або американських літаків, але за лінією НАТО постачалося нам такі розвіддані, вони все одно постачаються. Вони будуть постачатися, тому що є на це певні домовленості. Знов-таки тут є питання, заява представника ЦРУ, очільника ЦРУ, чи все ж таки підтверджена, проголосована заборона постачання озброєння і розвідувальних даних, яке відбувається за рахунок загального прийняття там певними палатами і всім іншим, що як працюється в Сполучених Штатах, тому що по бажанню Трампа не може зупинитися багато процесів Сполучених Штатів, і ми бачимо, що він не може одноголосно прийняти такі рішення. Тому тут я би зазначив, що не треба панікувати, треба зрозуміти, що насправді головною задачею за всі ці роки повномасштабного вторгнення було створення сучасного, потужного військово-промислового комплексу, який би зміг би забезпечити Сили оборони України. Зрозуміло, що ми дуже багато часу втратили з 2014 року, я вже не кажу про 91-й, але тим не менш, треба зрозуміти, що зараз головна задача – це мобілізувати всі ресурси для того, щоб забезпечити українських виробників потрібною кількістю ресурсу для того, щоб ми і далі могли виробляти більшу кількість як засобів ураження, так і засобів, які дозволяють нам отримувати певні розвідувальні дані. Тому що, знову-таки, давайте пригадаємо, всі питали, де супутник Притули. Тут нещодавно Українська Правда опублікувала деякі знімки. І тут треба зрозуміти, що ця інформація надходить, і ми теж маємо певні дані зі свої можливості. Додатково треба не забувати, що певні дані ми отримуємо з супутників Маска, тому що розширена була взаємодія наприкінці, якщо не помиляюсь, минулого року, де був розширений контракт щодо надання певних технологій не тільки зв'язку з Starlink.
Тому головна задача зараз, поки відбувається, так мовити, такі качелі, треба зрозуміти, що треба масштабувати всі можливості для того, щоб почати виробляти своє. Зрозуміло, що ми зараз не запустимо супутниковий зв'язок на низькоорбітальний, не запустимо там купу спутників, але тим не менш є певні альтернативи, які забезпечують там або короткохвильовий, або радіорелейний за рахунок ретрансляторів на дронах, або, наприклад, на шарах. Тому тут я би сказав, що у нас, як приклад, у нас є Курщина, на якій відбувається військова операція, і там ми активно працюємо без наявного супутникового зв'язку. Також знов таки давайте не забуваємо, що є різноманітні безпілотники у нас, які можуть залітати на глибину до 1000 кілометрів на території Російської Федерації, збирати певні дані, що де стоїть і де розташовано. Тому тут підкреслено було зауваження щодо можливості отримання в реальному часі. От до цього треба повертатися до наших партнерів шведів, які нам обіцяли надати літаки дальнього радіолокаційного виявлення, які б дозволили нам, в принципі, бачити на глибину близько, там можливість на 600 кілометрів, а в умовах безпечного прольоту треба казати про 400 кілометрів глибини території ворожої, для того, щоб виявляти все, що там відбувається і що там знаходиться в режимі реального часу. І це було б насправді автономна робота наших сил оборони, тому що ми би генерували, би створювали всі ці розвідувальні дані і всі можливості самостійно. Важливий аспект. Дійсно, про ось такий літак стеження. Ми про нього чули дуже давно, але продовження історії не було. І добре, що ви нагадуєте про це. Це те, що варто тривати в полі уваги. Скажіть, будь ласка, як розвивається допомога Україні? Ми про безпілотники говоримо часто про те, що Україна має тут свій ресурс, на який може спиратися. Але є у нас допомога, яка, вочевидь, може допомагати цей український ресурс розвивати, або ж просто дає нам західні, закордонні безпілотники, коаліція дронів. Одна із новин, що от нинішніх підсумкових констатація, що зараз акумулювала близько 167 мільйонів від 17 країн-партнерів. Ось ця коаліція. Але ми отримаємо час від часу від різних країн такі сигнали. Наприклад, Латвія 10 мільйонів євро на виробництво українських дронів у 2024 році, виділила 20 мільйонів євро на коаліцію безпілотників, поставила в Україну майже 5 тисяч дронів. Скажіть, оці виділення від країн, вони складають ці 176 мільйонів, вони йдуть на те, що там Латвія, Нідерланди у своїх країнах виробляють, чи купують десь, передають Україні, чи це інвестиція в українське виробництво? Є безпосередньо, коли закуповують країни у виробників українських, є технології, які дозволяють заходити українським виробникам, наприклад, на певні платформи, якщо ми кажемо про коаліцію дронів, яка була зроблена Британією, і там бути залученим до тендерних пропозицій щодо пропозицій своїх товарів для того, щоб закуповувалися ці дрони. Тому тут треба зрозуміти, що відбувається як і безпосереднє фінансування українських компаній, закупівля в українських компаніях, так і можливість заходу на європейські площадки для того, щоб бути залученим до можливості постачати озброєння сил оборони через гроші іноземних інвесторів. Головна задача, то треба зрозуміти, насправді, на мій погляд, найякіснішим є те, що, наприклад, будуть закуповуватися у українських виробників. Чому? Тому що відстань від українського виробника до лінії бойового зіткнення здебільшого не більше 400-500 кілометрів. Тому ми кажемо про те, що це, в принципі, одна доба для того, щоб або щодо логістики, або, наприклад, щодо покращення певних технологічних можливостей. У нас іноді відбувається апгрейд обладнання безпосередньо вже, коли воно знаходиться на лінії бойового зіткнення, ми підключаємося через інтернет, оновлюємо або додаємо певні можливості. Тому тут треба зрозуміти насправді, що головною задачею є фінансування українських компаній.
тому що у нас набагато більше є і цікавіших рішень, тому що от те, що ви зараз бачите, американський безпілотник, Угу. наприклад, українські безпілотники можуть нести набагато менше за розміром, можуть нести певні технології, які передбачалися лише експлуатація на таких дронах. Тобто ми кажемо про сарецькі радари, це технологія, яка взагалі доступна на літаках там 4-го плюс покоління. Угу. Певні сарецькі радари, які дозволяють там отримати дані, наприклад, навіть за там в будові, де знаходяться люди або де що знаходиться. Тому я би сказав, що в принципі технології, які розвиваються в Україні, вони доволі потужні. Вони розвиваються активно, але є потреба фінансування для того, щоб збільшувати ці можливості. Угу. Безумовно, треба казати про створення чітких технічних завдань, аналітику. Але нещодавна зустріч з представниками європейськими ВПК отримав таку цікаву, доволі такий цікавий погляд стосовно того, що ми навпаки більш якісніше, тому що ми пропонуємо декілька рішень військових, на відміну, коли, наприклад, та ж сама ДАРПА або ЄДА європейська аналізує, дає технічне завдання, потім це технічне завдання обробляється, випускається і потім на полі бою це перевіряється. Ми оперативно працюємо, забезпечуючи сили оборони, швидко забезпечуючи новими розробками. Пане Анатолію, а скажіть, будь ласка, от пам'ятаєте, я думаю, ви цю метафору про рибу і вудку, що можна дати людині рибу, аби її нагодувати, а можна дати вудку, щоб людина могла постійно ловити собі рибу і мати постійну їжу завжди. Ось це фінансування, закупівля в українських виробників. Це все ж таки така одноразова акція, чи ця закупівля створює імпульс, який розвиває, який збільшує можливості взагалі українських виробників? Давайте зазначимо, що в даному випадку і риба, і як рибалити українці навчать весь світ, якщо ми кажемо про технологію дронів. І в даному випадку просто ми навчилися робити ці удочки, але при цьому просимо наших західних партнерів надавати нам гроші для того, щоб ми їх більше виробляли. Тому тут треба зрозуміти, насправді, якщо ми кажемо про надання саме фінансової допомоги, це є найкориснішим рішенням в даній ситуації, тому що більшість українських виробників створюють свої технології, інвестуючи туди свої знання, не отримуючи за це гроші. На відміну від західних компаній, які передбачають насправді великі інвестиції в R&D, в розробку, і все це закладається в ціну і вартість продукту. Пане Анатолію, але от коаліція дронів 176 мільйонів євро, 17 країн-партнерів. Це 176 мільйонів, це не 2,3 мільярда доларів, не 6 мільярдів доларів, суми, про які йдеться про американську допомогу загалом. Я розумію, там різні типи озброєння, це дуже великі пакети, але в масштабах вашої галузі ось така сума, припустимо, вона відчутна? Вона відчутна. Давайте зазначимо для прикладу на прикладі, наприклад, цих же FPV-дронів. То це близько це буде близько 334 тисячі дронів FPV. Тому, в принципі, насправді це така доволі непогана кількість, але ж знов-таки в умовах яких бойових дій і на якому напрямку, і як ми можемо це казати, тому що це 334 тисячі можна рахувати як артилерійських вистрілів, але більш точно. Давайте тоді розбиратися в конкретиці конкретних розробках, про які повідомляються тепер. Можливо, ви трішечки докладніше про це розповісте. У мене прям цілий список їх. Дрони камікадзе, які розганяють швидкість до 150 км за годину. От таке повідомлення, припустимо. Що за такі технології українські, що може дати українським захисникам, які можливості відкриває така розробка? Давайте зазначимо, що насправді швидкість виграє, тому що за рахунок швидкості ми можемо активно працювати враховуючи роботу засобів радіоелектронної боротьби, відстані її роботи, то тут треба зрозуміти, що в принципі накопичення помилок з великими швидкостями дуже мале, і те, що ми можемо пробити оборону радіоелектронної боротьби, це є гарантованим, тому що на таких швидкостях можна скоригувати так польот, що можна буде влучити або в танк, або в будь-яку позицію. Знов таки треба зрозуміти, що є потреба в якості, є потреба
швидкості, тому що це є гарантованим успіхом на лінії бойового зіткнення. І в умовах, наприклад, коли немає засобів радіоелектронної боротьби, коли ми бачимо, як ворог активно використовує там помпові рушниці або якісь інші рушниці, треба зрозуміти, що такі швидкості не дозволяють ворогу зорієнтуватися, звідки летить і як летить. Угу. Так само про швидкість і наступне повідомлення. Інший дрон – це вже FPV, перевертень, так принаймні пишуть про нього, що от теж він розвиває рекордні швидкості. Ну і вочевидь йдеться раз FPV про передову. Що за можливості тут? Ну, знов таки, тут давайте зазначимо, що зовнішні вони всі схожі і, в принципі, не дають там швидкість. Це, мабуть, те, що ми можемо розповідати. Якщо ми кажемо про більш такі глибинні технологічні аспекти, то тут треба казати можливості стійкості до засобів радіоелектронної боротьби або певні протоколи зв'язку, які дозволяють не розуміти, що відбувається ворогу. Тому я би не влазив би в ці подробиці, тому що насправді це вже буде допомога ворогу, і це неправильно ми погляд. Гаразд. Важлива дуже для України тема, принаймні в останні місяці. Ми стежили, ми раділи, що у нас з'являються такі засоби боротьби в такій кількості. Далекобійні дрони до 2000 у місяць, так кажуть, що зможуть виробляти їх в Україні. Удари по Росії можуть посилитися, але ми чуємо водночас, це от технологічні новини, так? А ми водночас чуємо про політичні сигнали, про те, що кількаетапний рух до певного призупинення активності протистояння, до певного перемир'я. Озвучено це вже було і президентом Зеленським, і Макроном, і Стармером про певний мораторій на далекі удари. Як реагують, скажімо так, на ці політичні сигнали ваші колеги? Адже йдеться саме про ці далекосяжні дрони. Давайте зазначимо, що ми всі знаємо з 2014 року, а якщо уважніше почитати книжки з історії, то ми всі знаємо ставлення Російської Федерації. Тому довіряти Росії неможливо, і треба зазначити, що в будь-якому випадку тут треба мати достатній кількості озброєння для того, щоб наносити удари. І в будь-якому випадку треба зрозуміти, що оці 2-3 місяці, 2-3 тижні, які відбуваються постійно, практично 4 роки війни, 4-й рік війни відбувається, постійно вводять в оману наше більше суспільство. Тому що треба зрозуміти, що ми бачимо активні дії з боку Трампа щодо України стосовно спроби посадити за стіл перемовин з Російською Федерацією. Але при цьому ми бачимо щоночі удари балістичними ракетами, щоночі удари ударними безпілотниками. Тобто Росія не збирається сідати за стіл переговорів, точніше вона сяде за стіл переговорів, але цей стіл переговорів буде вже в Києві, коли вони будуть спілкуватися, чи віддавати Львівщину Європі, чи не віддавати. Тому тут треба це зрозуміти, і дедалі треба масштабувати виробничі потужності. Знов таки, я думаю, що за декілька тижнів більшість людей зрозуміють, що всі спроби Трампа отримати якусь користь, скоріш за все, закінчаться тим, що спробують Україну посадити силою і намагатися примиритися. Але тут треба об'єднатися з Європою. Європа поки що підтримує нас в цьому прагненні, тому що ми бачимо, що Європа розуміє, що вона буде наступною після України. Тому тут треба об'єднуватися з Європою і дедалі розвивати свої можливості щодо ударів по території Російської Федерації. Знов таки треба зрозуміти, достатня кількість можливостей є у України для того, щоб наносити високоточні удари по території Російської Федерації. Можливо, ви знаєте, а є в розробці, на виході, от іще щось таке для далекобійних ударів серед дронового арсеналу, чого ми ще, можливо, не побачили в дії, але воно може з'явитися ближчим часом. Розробки тут активні, чи насправді вже ідеї, які були, здебільшого реалізовані? Розробок ще багато, і дуже багато використовується з минулого року таких цікавих речей, про які жоден авіаексперт або інші експерти не озвучували, і журналісти про це не знають. Пане Анатолію, а от засоби для ураження, наприклад, УФИ у нас є? От цей удар по хімічному виробництву. З одного боку, в публікаціях є акцент на тому, що ми вже досягали відстані більшої від 1230 кілометрів від України.
українського кордону. З іншого боку, і офіційно не назвали, та офіційного підтвердження немає. Немає, що це конкретний якийсь тип зброї був використаний для такої атаки. Може, щось просто загорілося на хімвиробництві у росіян. І от така велика пожежа, яка заважає їхньому і хімічному виробництву, і збройному виробництву, тому що вибухівку потім із цих реагентів роблять. Давайте зазначимо, що в Україні насправді є можливості працювати на глибину близько 3000 кілометрів. Зрозуміло, що не буде корисного навантаження 250 кілограмів, але на близько 2000 кілометрів таке навантаження ми можемо нести. Треба не забувати, що є певні технології, які дозволяють нам, наприклад, при наявних угрупуваннях на території Російської Федерації створювати можливості для ударів по території Російської Федерації, причому не доставляючи туди якісь засоби. Тобто це все можна зробити на території Російської Федерації, зібрати і відправити в потрібну точку. Важливий акцент, причому пане керувати цим можна прямо десь з України. Супер. І ще один важливий аспект – це вже російські можливості. Доволі активно використовують росіяни оптиковолоконне керування для дронів. І, зокрема, навіть у наших спілкуваннях із військовими експертами в ефірі ми чуємо, що, наприклад, для порушення логістики зв'язку Сумської області з українським групуванням на території Курської області, для контролю траси, росіяни ефективно користуються саме цим засобом. Чи є ефективні способи протидії цьому? Є ефективні способи, є розробки певні, але ж знов-таки основне питання – це масштабування можливості і масштабування виробничих потужностей, тому що навіть на розробку потрібні гроші. І тут треба зрозуміти, що інколи, насправді ми пропонуємо велику кількість рішень і знаходимо якісне рішення, а інколи нам все ж таки треба додаткове фінансування, яке б дозволило б швидко, наприклад, розробити декілька елементів і постачати їх для військових для того, щоб протидіяти. Тому, в принципі, є певні перспективні розробки, які можуть дозволити нам захистити, але питання часу і питання масштабування. Тобто це не справа найближчих тижнів чи місяця-двох для того, аби вирішити конкретну ситуацію? Конкретну ситуацію, знов-таки, тут треба зрозуміти, що конкретна ситуація вирішується за рахунок певних систем або засобів кинетичного знищення, але знов-таки треба зрозуміти, що це відокремлення особового складу для виконання таких задач. Тому все ж таки зараз є пошук рішення, які дозволять нам в автоматичному режимі протидіяти, щоб унебезпечити нашу логістику. Дякую дуже, пане Анатолію. Спасибі за розмову сьогодні. Анатолій Храпчинський, авіаційний експерт і заступник директора Мілтек компанії, сьогодні на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТІВІ.